З червоної зони одразу в жовту. Перший заступник голови Одеської облдержадміністрації запевнив, якщо показники захворюваності на COVID-19 не зростуть до початку наступного тижня, то наш регіон змінить колір карантинної зони. Так, Борис Волошенков наголосив, що завантаженість ліжкового фонду становить менше 60%. В обласному резерві наразі є 1649 вільних місць. Минулої доби виявили 1055 нових випадків інфікування. Таким чином Одеський регіон опустився на 6-те місце за кількістю діагностованих випадків за 24 години. Серед мешканців регіону за добу зафіксовано 54 летальні випадки від наслідків COVID-19. По виході з красної зони, я думаю, що якщо ці тенденції зберігаються, тому що це захворювання дуже коварне по своїй суті. Ми з вами про це говорили і всі у всьому світі говорять, що будь-які прогнози по ковіду, вони завжди ламаються. Але якщо, наприклад, графически посмотреть, что происходит и как пополняются цифры для этого графика, то можно, например, сделать такой уже такой интеграл о том, что на следующей неделе мы войдем в зону падения всех показателей по красному цвету. Если ничего не изменится за эти дни. Вот если вот на протяжении недели стабильно мы подходили к тому, что со следующей недели возможно падение по всем показателям с красной зоны в желтую. Медики наголошують, 88,2% госпіталізованих із COVID-19, які надійшли до лікарень минулого тижня, не вакциновані. Минулої доби отримали друге щеплення 14 тисяч жителів нашого регіону. Але чиновники запевняють, що цього недостатньо. Аби виробити колективний імунітет, щодня потрібно вакцинувати 21 тисячу. А на Одещині такі показники були лише декілька разів.